Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачну сезонну закуску з кабачків у вигляді тортика. Така красива і дуже вишукана закуска одразу зникне з вашого столу. Отож, розпочинаємо. Кабачки натираємо на великій терці. Так як вони молоденькі, шкірку я залишаю. Трішки підсолюємо їх і перемішуємо. Нам потрібно, щоб кабачки пустили сік. Якщо вони у вас будуть великі, з грубою шкіркою, ви обов'язково її забираєте, чистите і з серединки вибираєте зернятка, тому що вони вже будуть великі і несмачні. В молодих кабачках їх зовсім не відчувається. Гарненько вимішуємо і відставляємо в сторону на 15-20 хвилин, чекаємо, поки пуститься сік. Щоб не втрачати час, підготуємо соус. У мисці поєднуємо сметану та майонез, додаємо чесник, стертий на дрібній терці або ж пропущений через чесникодавку. Кріп, можна давати ще петрушку, цибульку зелену, все за вашим смаком. І трішечки підсолюємо. Перемішуємо і теж відставляємо в сторону. Минуло 15 хвилин, як бачимо, появилося вже дуже багато соку, який нам не потрібен, тому віджимаємо його руками і перекладаємо кабачки в іншу миску. Відтискайте скільки можете. Як бачите, соку в кабачків дуже багато. І це ще не все. Скільки вони будуть стояти, стільки вони будуть його пускати. Він нам не потрібен, отож забираємо. Всипаємо борошно, яйця, кріп, можна будь-яку іншу зелень. І солимо та перчимо за смаком. Перемішуємо все. Борошна в кожного може бути різна кількість. Все залежить від яєць, які ви додали, і від віджатого соку кабачків. Ось така, дивіться, має в нас вийти маса. Не дуже рідка і не надто густа. Все як на оладки. Тепер ставимо пательню на вогонь, додаємо трішки рослинної олії, розігріваємо і смажимо наші млинчики. Кожного разу кабачки перемішуйте, адже вони ще будуть пускати сік. Викладаємо нашу масу і розподіляємо по пательні. Дуже сильно грубі млинчики не робіть. Тоненькі теж не раджу, тому що буде незручно перевертатися і вони можуть у вас рватись. Смажимо з обох сторін до золотистого кольору і перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо на іншу сторону і накриваємо кришечкою. З іншої сторони вже теж підсмажився, забираємо і смажимо наступні. Нам потрібно, щоб кожен млинчик якнайкраще охолов, тому кожного я буду викладати на іншу посудину. Перемішуємо ще раз, бачите, появилося знову багато соку. Перемішуємо і викладаємо, формуємо наступний млинчик. На один млинчик даю приблизно 2-3 столові ложки кабачків. Поки кабачкові коржі охолонуть, ми підготуємо помідори. Я пропоную вам декілька варіантів. Помідор можна нарізати просто кружечками,
Можна напівкільцями, або ж зробити так, як буду готувати я. Що я зроблю? Один помідор вже я почистила від шкірки. Зараз буду чистити інші. Дивіться і повторюйте все те ж саме, що показую я на відео. Пізніше розкажу, для чого це. Чистим весь помідор. Як бачите, я зняла шкірку і вона у мене залишилася цілою. Так має бути. Забираємо її поки що на мисочку. Все те ж саме роблю з наступним. Тепер розрізаю помідор навпіл і дістаю ось цю серединку. Я її буду забирати, адже якщо її залишити, то вона буде давати багато соку, а я цього не хочу. Ви, якщо хочете, можете залишати. Почищені помідори для зручного нарізання торта та й смакування я нарізаю кружечками і буду кришити кубиками. Можна у довільній формі. Тепер збираємо наш тортик. Викладаємо перший охоловший млинець і змащуємо його нашим соусом. Соус цей виходить дуже смачний. Його можна використовувати і до салатів, і до картопельки. Виходить дуже смачно. Рецепти приготування кабачків різних є на моєму каналі. Хто захоче, посилання лишу в описі під відео. Змастили соусом і зверху посипаємо помідорами. Розкладайте їх рівномірно по всьому діаметру, щоб наступні коржі не сковзалися, а гарно сфокусувалися. Можна трішечки посолити, але я цього не буду робити, знову ж таки, щоб не виділявся зайвий сік у помідорів. Краще більше додати солі до соусу. Ви ж робіть за своїм смаком та бажанням. Викладаємо наступний корж. Сторону, яку я буду перевертати, зовсім трішечки змастила соусом. Трішечки прижимаємо і знову змащуємо. Все те ж саме повторюємо і з наступними коржами. Останній четвертий великий корж я лише змастила соусом. Ще в мене вийшов ось такий маленький млинчик, я його теж викладаю посерединку нашого торта і змащую соусом. Край торта теж проходимо трішки соусом, якщо він у вас залишився. Обов'язково витираємо тарілку, якщо десь забруднили майонезом. Зверху та по краях посипаємо натертим твердим сиром. Якщо хочете, можете лише зверху. Сир, який попадав, можна лопаткою гарненько підправити і поприклеювати до тортика. Посипаємо трішки кропом. Тепер повертаємось до шкірок помідорів, з яких ми будемо робити ось таку красу. Такі трояндочки. Показую, як робити. Ось цю шапочку ми будемо закручувати в кінці. Глянцева сторона має бути зверху. Розпочинаємо крутити. Спочатку воно буде трішечки сковзатися, а коли ви зробите форму, воно вже стабілізується.
Ось такі гарненькі 3 троянди у нас вийшли. Переміщаємо їх на тортик. З петрушки робимо листочки і ставимо в холодильник хоча б на півгодинки для стабілізації. В мене минуло більше вже як півгодинки. Зараз покажу, який тортик у розрізі. Ось так він виглядає. Зараз покажу вам ближче. Якщо поглянути зблизька на нього в розрізі, то можна подумати, що це млинчики зі шпинату і з червоною рибкою. На вигляд дуже гарно виглядає. На смак неймовірно смачний. Я обожнюю кабачки і все, що з ними пов'язане. Тому рекомендую і вам спробувати. Це дуже смачно. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.